Час новин на п'ятому каналі. По 9-й в суботу повертаємось до етеру наживо і про головні події з України і світу розкажемо просто зараз. Збройні сили України розміновують території на лінії зіткнення з російськими військами. Це свідчить про підготовку до наступальних дій. Такого висновку дійшли експерти The Washington Post з посиланням на українських військових. Подібні роботи ведуться вже кілька тижнів. Мінні перешкоди доводиться знімати вночі, аби приховати майбутні напрямки контратаки. У виданні зазначається лише перший етап підготовки наступальних дій. Росія також створила широку мережу і систему фортифікацій. Інженери армії окупантів встановлюють міни у три лінії – протитанкова, протипіхотна і знову протитанкова. Частину важких загороджень можна виявити дронами, однак легкі викрити важче. Водночас у Штатах вважають, що Україна повністю готова до контрнаступу. Захід забезпечив Київ усім необхідним, заявив речник Білого дому Джон Кірбі. Україна отримала засоби протиповітряної оборони, бронетехніку, артилерію та боєприпаси. Кілька тисяч воїнів Збройних сил пройшли загальний та спеціальний військові вишколи. Чиновники запевнили, цим допомога не обмежиться. Українські військові отримують більше допомоги у міру просування на полі бою. Україна щодня працює над новими поставками патріотів та сучасних винищувачів. Про це у вечірньому зверненні сказав Володимир Зеленський. Про це, зокрема, йшлося на сьогоднішньому засіданні ставки Верховного головнокомандувача. Обговорили також підготовку бригад наступу. Обговорили на ставці всі деталі стосовно нашої ППО, її подальшого розвитку, постачання та виробництва в Україні необхідних ракет. Український повітряний щит має бути забезпечено всім необхідним на постійній основі. Займаємось коаліцією патріотів та коаліцією сучасних винищувачів щодня активно. Дуже уважна ситуація на передовій, у всіх тих точках, де зараз найжорсткіше. Не буду говорити про це детальніше. Дії нашої держави, активні дії наших воїнів скажуть те, що потрібно. І окремо провів нараду щодо підготовки нових наших бригад, тих, які від півночі до півдня нашої держави накопичують силу. Для когось почалося літо, а в когось добігли кінця нікчемні прожиті літа. Ще понад 500 російських окупантів примусово завершили свою військову службу минулої доби. За даними Генштабу, вже більше як 209 тисяч армійців Москви спустилися до пекла від 24 лютого. Посмакували українського вогню також десяток ворожих танків. Спопелили сили оборони України ще 12 броньованих машин росіян. Більше не служать загарбницьким цілям ще аж 32 артилерійських системи московитів, а до купи металобрухту доєдналися ще 7 реактивних систем залпового вогню. Залізним непотребом стали 7 засобів протиповітряної оборони Росії і востаннє тероризували мирне населення 28 безпілотників ворога, а ще 15 крилатих ракет країни-терористки. Під наглядом Збройних сил назавжди зупинилися ще 22 військові машини окупантів, а своє останнє бойове завдання виконали 10 одиниць спеціальної техніки загарбників. Московити відчайдушно шукають живу силу до своєї армії. Як звітує Генштаб Збройних сил, в Алтайському краї підписати контракт на півроку військової служби агітують осіб, які достроково звільнилися від відбування покарання. Тим часом на полі бою росіяни знову не вдався наступ поблизу Новоселівського та Спірного на сході, а поблизу Мар'їнки на Донеччині українські бійці відбили численні атаки загарбників. Загалом упродовж минулої доби відбулося зо 30 бойових зіткнень. Ворог продовжує тероризувати цивільних обстрілами і авіаударами. Серед атакованих населених пунктів були Огірцеве на Харківщині, Ольгівське на Запоріжжі та Козацьке в Херсонській області. Минають дні, Шебеки не горить, а російські повстанці натякають на певну інтригу щодо продовження своєї другої фази визвольного рейду на територію Білгородщини. Про шебекинських мародерів, бердянський Storm Shadow, курський дрон, неприкриту іронію про другу армію світу від Держдепу США і витерті білим добом будь-які кремлівські червоні лінії. А ще справжня сенсація. Поки ми всі жартували про бойових комарів, окупанти виявили докази бойових американської сирени, яка начіплює шеврони Збройних сил і прямує в гості до окупантів. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Все, поїхали.
кремлівські пропагандисти розповідали, що новий білгородський рейд РДК та Легіону «Свобода» – це лише піар-акція. Російське міністерство нападу ще напередодні у звітах стабільно знищило та відтіснило всіх диверсантів. Але дивина, другий день, а бій з окупантами відбувається на околицях селища Нова та Волжанка. Кажуть, серед повстанців є поранені, але їх вже доправили до шпиталів. Російські військові натомість не надто зважають на власне населення. З переляку обстріляли з артилерії випадковий легковик та вбили кількох цивільних. Тож пересічним громадянам країни-агресорки краще не забувати, що наслідки цієї агресії можуть відчути і вони самі. Лікарства вдома все є. Віщі, ми без віщей, ось ці наші віщі, документи успіли. Аж занадто тривожно. Але що далі у програмі громадянської війни? Тут повстанці тримають інтригу. РДК рветься вперед, займаємося до розвідки, диверсійною діяльністю. Скоро, я думаю, наші уважаємо депутати, слухачі, поклонники знають, в чому був замисел. Інтрига залишається, але чи випадково серед трофеїв з'являються сувеніри з дуже символічним натяком? Прогулялись з ребятами, скоро і вам можна буде прогулятися по свободному Білгороду, а потім і по всій Росії. Прогулянку треба організовувати швидше, бо у Шебекіно, яке останніми днями сповна відчуває наслідки путінської спеціальної воєнної операції, вже почали з'являтися мародери. Адже справжні русські і своїх не бросають, і чужому теж не дадуть довго лежати. Посмотрите, ребят, вибили двір, пипець. Це люди, люди наші вже, гляньте. Посмотрите, що відбувається. Наверное, что-то вынесли. Мабуть, винесли до Курська, де комплекси ППО так уперто боролися з невідомими дронами, що ракети панцирів влаштували позапланове ремонт у під'їздах житлових будинків. Смотри. Мама! Я боюсь. Влетел там в дверь. Вот, ну да, смотри. Ты в дверь вошел. Постійні прильоти невідомих дронів на Росії і визвольні рейди повстанців – це лише початок. У цьому переконаний секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, нам усім варто звикати до таких приємних новин. Це ж не перший випадок, коли росіяни з зброєю в руках йдуть захищати свою країну. Ми вже звикаємо до цього, звикаємо до ситуації, яка була пов'язана з росіянами. Я неодноразово наголошував, мають право. І це я більш ніж впевнений, що це тільки початок. Далі буде. Я думаю, що це буде не тільки Білгород. Ви ж бачите, що у них там відбувається. Вони там то дрони самі по собі починають по Москві запускати, то ще щось робити. Ну, дивіться, дивна країна, що я можу сказати. І там, де представники дивної країни тимчасово окупували українські землі, також траплятимуться сюрпризи. У порту Бердянська пролунав потужний вибух. Ймовірно, це були наслідки шторму, чи краще сказати, Storm Shadow. Йоханий бабай. На вулиці от. Пошли покататися, називається. Класно. Ну, класно як, вообще. Там чесно не по порту, хуй. Поки окупанти в паніці забирають свої кораблі з Бердянського порту, у них є час детально осмислити, що Росію не боїться не лише Україна, а й увесь світ. Як зазначили у своєму матеріалі, журналісти «Вашингтон-Пост», Білий Дім дедалі охочіше кидає виклик Кремлю і постійно перетинає так звані уявні червоні лінії Путіна. Чому? Тому що бункерний карлик здатний лише на погрози, а не на протистояння світового рівня. І якщо на початках великого вторгнення жарт про другу армію світу був популярний хіба що серед українців, тепер ці ж слова повторюють у Держдепі США.
Президент Путін витратив 20 років, намагаючись перетворити російські збройні сили на сучасну армію з найсучаснішим озброєнням, оптимізованим командуванням і добре навченими та екіпірованими солдатами. Кремль часто стверджував, що у нього друга за силою армія у світі, і багато хто у це вірив. Сьогодні ж багато хто вважає російську армію другою в Україні. Її обладнання, технології, керівництво, війська, стратегія, тактика і моральний дух – це приклад невдачі. Навіть у той час, як Москва завдає руйнівної шкоди Україні та українцям, Росія зазнала понад 100 тисяч жертв лише за останні 6 місяців, коли Путін відправляв своїх громадян хвиля за хвилею у м'ясорубку, яку він і створив. На полі бою Росія створює м'ясорубку для власних окупантів, а в інформаційному ж полі Кремль... Лабораторія, або іменно цей університет, і займався виведенням бойових насекомых, он первый начал ставить эксперименты на саранче и как ее использовать в саперном деле. Крылышки именно вот саранчи. Дело в том, что местные жители говорят, что изначально саранча не летела. Вот с направления вот того пруда она пешим ходом вышла. Сначала лёта не было, а уже когда начали все палить, и вот эти дымы, только тогда она полетела, ну, поднялась и начала свой лед уже в сторону, получается, Луганской Народной Республики и Российской Федерации. Олексій Пасак, П'ятий канал. Росія хоче спровокувати хімічну катастрофу. Москолота мінує завод «Кримський Титан». Розташований він на півночі окупованого Криму. Туди звозять вибухівку. Вибух на підприємстві – це смертельна небезпека для кількох областей в Україні, для самої Росії і навіть Туреччини. Це вже не перший такий кремлівський шантаж. Москолота боїться українського наступу, тому як може намагається його зупинити. Українська влада прискіпливо стежить за ситуацією на півночі загарбаного Криму. Міжнародні партнери також знають про цю провокацію Росії. Кримський Титан – завод на півночі окупованої української автономії. Підприємство хімічної галузі, до захоплення росіянами, один з найбільших виробників діоксиду титану у Східній Європі. Цю сполуку використовують у виробництві фарб, покриттів, пластмаси, косметики і навіть у харчовій промисловості. Після анексії півострова Кримський Титан працює на росіян. І у кремлівських руках він може стати смертоносною зброєю. Росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську. Голова Херсонської ОВА записав термінове звернення. Росіяни мінують Кримський Титан. Завезли на територію заводу вибухівку, розказав Олександр Прокудін. Такі дані повідомили Сили оборони України. Вибух на підприємстві стане катастрофою. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччини і сама країна-агресор. Завдань у росіян кілька. Так вони сподіваються зупинити український наступ, а ще звинуватити у катастрофі Україну, підкреслює наша влада. Ситуацію моніторять і українці просять не панікувати. То, можливо, вони таки допускають, що Крим таки буде доокупований найближчим часом. Про це вже навіть міністр оборони Великої Британії сказав. І в такий спосіб зроблять все можливе, щоб він нам не діставте назад. Їм абсолютно все одно. Це люди, які не шанують ні своє, ні чуже життя. Їх безпосередньо підрозділи, сили і ресурси набагато ближче розташовані до цього об'єкту, ніж Сили оборони України. Тому такого роду провокація в першу чергу відіб'ється саме на них. Тут треба усвідомлювати особливості гібридної війни. На Кримському Титані росіяни вже провокували екологічну катастрофу. Це було 2018 року. Тоді стався викид сірчаної кислоти у повітря. Отруйний сморід стояв у кількох містах на півночі загарбаного Криму. Люди труїлися, у них були хімічні опіки і висипи. Автівки на вулицях бралися іржею. Окупанти за совєтською традицією масштаби катастрофи приховували. І взагалі спочатку її не визнавали, але згодом таки оголосили евакуацію дітей із Армянська. Українська розвідка назвала причину екологічної катастрофи. Російські армійці проводили біля заводу військові навчання. І внаслідок влучань снарядів зазначені об'єкти були пошкоджені, що призвело до суттєвого погіршення екологічної обстановки на всій півночі окупованого Криму. Шантажує Росія масштабними катастрофами не вперше. Важку техніку та вибухівку Москолота розмістила на Запорізькій атомній станції. Міжнародна спільнота закликає росіян забратися за АЕС. Кремль не реагує. А вони нічого не можуть придумати. Вони самі заявляли про те, що вони стоять за населенням.
Ми будемо стояти за населенням, а ви спробуйте по ньому стріляти. На військову базу перетворювали росіяни і Каховську ГЕС. І Кремль не раз шантажував Україну підривом станції. Пошкодження на ГЕС були, але нашкодили росіяни самі собі. Через неконтрольоване спускання води залили власні позиції. Московські бліндажі втонули. Сергій Барбу, 5 канал. Укриття у Києві мають бути відчиненими цілодобово. Після загибелі людей, які не змогли потрапити до сховища під час обстрілу балістичними ракетами у столиці, влада посилила контроль за місцями, де можна перечекати повітряну тривогу. Чи пускають людей у комендантську годину, пильнуватимуть патрульні? Репортаж Ганни Рибалки. Далеко до метро, близько до небезпеки. Лівий берег Києва саме тут, в одному зі спальних районів. Від уламків російської ракети 1 червня загинули троє. Серед них і дитина. Вони стукали до укриття, але двері були зачинені. Дуже-дуже маленький час був між об'явленням повітряної тривоги і вибухами. Тому, на жаль, так сталося. Це працівник однієї з установ у районі, де сталася трагедія. Ось місце, яке на онлайн-мапі позначене як укриття. Однак біля входу оголошення. Тільки-но повітряна тривога, всім вийти і шукати сховок деінде. Укриття позначено, що є в цій будівлі. Так це ж воно і є. Ні, там підземний паркінг. Так, підземний паркінг. Тутешні працівниці радять сховатися саме в підземному паркінгу. Він за 300 метрів. І це попри те, що всередині є ось таке велике укриття. Значить, відкриваємо. Ви відкриваєте, так? Так, да, такі мене, будь ласка, не відкриваємо. Добре, добре. Тобто, якщо люди тут є, то вони можуть сюди пройти, а не... Якщо в нас тут, ви що, якщо тривога, бачите, стульчики... Відвідувачам під час повітряної тривоги відразу потрібно покинути приміщення, попри те, що в цьому підвалі є укриття, воно облаштоване і тут є вказівники. Ходімо далі, подивимося, як воно виглядає. Тут є стільчики і кілька кімнат. Утім, в адміністрації муніципального закладу нам пояснюють, ховатися тут киянам не можна. Це укриття тільки для працівників адміністрації. Загальне укриття у нас знаходиться у дворі. Загальне укриття має ось такий вигляд. Тут підземка для авто, де пропонують сховатися від ракет і киянам. Я не знаю, що це дураки придумали. Тут люди приходять ховатися сюди? А скільки було минулої ночі? 4 чоловіка. Дежурний сказав, що було 4 чоловіка. Тут постійно сидить черговий? Так. Да. Хочемо з'ясувати, куди можна людям сховатися, якщо повітряна тривога. Нас тут ночували сьогодні. Сьогодні? Так, да, жінка з дитиною. Поруч є й інше сховище в одному з медичних закладів. Але чи вдасться сюди достукатися вночі? Один. Ключі в дверях. Охрана знає. В робоче время у нас телефон, це наш. А на вихідні, на ніч я віддаю охороні. І охорона бере трубку і все говорить, що все відкрито, пожалуйста. От це наше укриття тут починається. Тут. Укриття відчинене цілодобово. Про всяк випадок зазначено мобільний номер чергового. Всередині нам показують запаси води, протигази та аптечку. Дивіться, в нас все повно. Але така зразкова ситуація – мрія для жителів цієї вулиці в Оболонському районі. Один із двох об'єктів, позначених на мапі як укриття – ось цей підземний перехід. Тут замки, а інший – підземний паркінг. Якщо воно має відповідати всім вимогам, які законодавчо визначені, так, взагалі немає укриттів. І коли падають обломки – це укриття. Тимчасове. Примітивне. На сховище напередодні скаржилися напряму міському голові, коли той приїхав на місце трагедії, де загинули люди. Кажуть, двері у сховках заварені, а садки, школи та лікарні навіть уночі не пускають. Дійшло до лайки. Вискочили во двор, сусідка говорить, зараз пойду швидко бомбоубіжище шукати. Вона пішла, пішла з мужчинами, вони не відкрили, сказали, ми не відкроємо. Почали жалуватися, ми зараз пожалуємося директору, жалуйтесь. Мы не откроем двери. Мы заходим в карту, там где написано «Укриття». Подходишь, стучишь, как дура, и дверь закрыта. Проблеми не системні, а точкові ще до трагедії у Деснянському районі, говорили й у військовій адміністрації, і у УКМДА. Тепер міський голова визнає, проблеми є. Зобов'язав усі сховища тримати відкритими. Напередодні загибель двох жінок та 9-річної дитини прокоментував і президент. Керівникові міста пригрозив нокаутом. Це обов'язок представників місцевої влади –
дуже конкретний обов'язок – забезпечити наявність і доступність укриттів цілодобово. Віталій Кличко з відповіддю не забарився. Каже, на укриття за півтора року повномасштабної війни районам дали понад 1 мільярд гривень і дорікає Банковій. Відповідальність спільна. І всіх служб, і моя, як мера столиці. Але я також хочу нагадати, що глав районів столиці призначає президент за поданням уряду. Мер столиці не може не те, що звільнити голову району, а навіть винести йому догани. І маленька довідка. З 10 глав районів, 9 у нас представники від «Слуг народу». Тим часом прокуратура готує підозри 4 затриманим через зачинене укриття у Деснянському районі столиці. Йдеться про першу заступницю голови Деснянської РДА, директора медзакладу та його заступника, а також охоронця. Керівник району у слідстві поки не фігурує. Напередодні його відсторонили. Службовим особам інкримінується частина 2 статті 367 – службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Охоронцю інкримінується стаття 135 Кримінального кодексу. Це залишення в небезпеці. Їм буде повідомлено про підозру. Після цього вручено клопотання про обрання запобіжних заходів, які будуть скеровані до суду для розгляду. У міськраді кажуть, у випадку балістичної загрози тривога може пролунати за лічені хвилини до обстрілу. Якщо розумієте, що так швидко не дійдете до укриття, дотримуйтеся правила 2 стін у помешканні. З цим погоджуються експерти. Навіть під час протиповітряного бою щось на голову може впасти. Тому краще одразу ховатися в 2 стінах і бути готовими морально до того, що якби, ну, по-перше, це буде часто, по-друге, ну, ще зважаючи на цю скандальну історію з бомбосховищами, ну, треба усіма активними методами добиватися, щоб ця вся історія працювала. Ганна Рибалка, Микола Довгий, 5 канал. Зруйнований через війну ліцей Гостомелі знесуть, але для того, щоб на його місці спорудити абсолютно новий навчальний заклад. На розробку проєкту і погодження пішов приблизно рік. І тепер благодійний фонд, що взявся за відбудову, за крок до того, аби запустити процес демонтажу, а згодом втілити в реальність школу майбутнього. Наша Лідія Середюк побувала у понівеченому навчальному закладі і встигла побачити, яким він може стати вже за кілька років. Коли діти зможуть піти до нової школи, дивіться далі. Це ми заходимо в наш ліцей. Біля входу до Гостомельського ліцею українська символіка. Це єдине, що залишилося незмінним та неушкодженим. Довкола сліди господарювання російських окупантів. Барикади біля вікон, залишки одягу, ворожі написи, опалені стіни і суцільний безлад. Хоча такий вигляд пошкоджена будівля має уже після прибирання. Пройти не можна було, тому що коридори були завалені. Партами, стільцями, столами. Ну, ми коли перший раз зайшли, тут прямо посеред було видно, що ось навіть залишились певні місця. Бачите, тут обгоріли. Вони щось готували тут. У стінах та на даху помітні сліди від обстрілів. Описуючи пошкодження, директорка ледь стримує сльози. Тут все обгоріло, тому що тут був прильот. Ви ж бачите, і стіна повністю вибита. От, ну, на виліт був. Приліт був такий, все горіло. Ведучи нас руїнами, жінка каже, перед повномасштабною війною заклад лише обладнали новою технікою, деякою навіть не встигли покористуватися. Був повністю обладнаний наш комп'ютерний клас по-сучасному, по-новому. Не залишилося тут жодного комп'ютера, жодного. Я так думаю, що вкрали швидше за все, тому що ми їх не знайшли побитих. Побитими ми познаходили старе обладнання. От воно було побите. Було кілька принтерів, які залишилися. Ну, мабуть, нікому не потрібні були, але вони були розбиті. Майже у всіх приміщеннях уже порожньо. Працівники поприбирали і ще придатне до використання віддали іншим навчальним закладам. Як нагадування про попереднє життя ліцею, на столах складені підручники, а внизу – гори зошитів, які згодом здадуть на макулатуру. Хочеться просто, щоб не привалювали потім при руйнуванні повному нашого ліцею. Понівечений ліцей планують знести повністю, а на його місці спорудити абсолютно новий навчальний заклад. До того ж, набагато більший за цей та сучасніший.
вже є розроблений проєкт відбудови цього ліцею. За неї взявся благодійний фонд «Будуй.UA». Нині вже триває процес отримання дозвільних документів і вже за кілька місяців планують розпочати роботи. В проєктування вже заходимо літом і от підготовчі роботи і демонтажні роботи, якщо у нас все вдасться з отриманням дозвільної, ми почнемо вже восени. І вже там перші фундаменти взимку будемо заливати. Зо 500 школярів училися тут раніше у дві зміни. Ще сотня дітей на першому поверсі у садочку. У майбутньому будівля має стати місткішою. Плануємо побудувати ліцей на 840 учнів і дитячий садочок на 160 діток. І площа ліцею суттєво зросте. Загальний об'єм нової будівлі – це буде понад 15 тисяч квадратних метрів замість цих трьох, які є на даний момент. Мінімальний бюджет на втілення ідеї – 15 мільйонів доларів. Проєкт фінансуватимуть переважно американські фонди, залучатимуть великі бізнеси та інших партнерів. У новому приміщенні буде цілий комплекс для дітей та дорослих, простір для навчання, спортивні майданчики та, що необхідно, укриття. А візуально архітектора надихнулися українською мрією, що теж знищена московитами. Але буде відновлена, як і цей ліцей, запевняють благодійники. Бачите, там такі арки, да? І якщо згадається, арочний ангар, да? І там двигуни літака, і всі такі покаті лінії, вони сюди перекочували нам, щоб зберегти оцю от образність, да, того місця. І ми спеціально тут це фіксували, і нашим девізом було, що мрія здійсниться. Проєкт показали працівникам навчального закладу, школярам та їхнім батькам. Ті не приховують здивування і вже уявляють, як учні сидітимуть там за партами. Як думаєш, сподобається тобі і однокласникам? Я думаю, так. Я зараз і дивлюсь на неї, і мені вже подобається. Взагалі, я рада і дивлюсь, я вже готова туди пойти. Всередині приміщення величезні з деревами, прямо така атмосфера, знаєте, чарівного лісу. Мені здається, дітям буде супер круто навчатися в таких умовах. Попри те, що на втілення задуманого треба багато зусиль та коштів, уже 1 вересня 2025 року учнів планують зібрати на першу лінійку у відновленій школі. Лідія Середюк та Валентин Стрельцов, «5 канал». Музика війни. Портал «Музвар» спільно з рестораном «Бохо» продовжують серію благодійних концертів, аби допомогти військовим. «5 канал» є інформаційним спонсором цієї ініціативи, і 8 виконавців об'єдналися, аби зібрати якомога більше коштів. Їх витратять на дрони «Mavic 3» для Збройних сил України. На сцені виступав гіп-гоп-гурт «Танок на Майдані Конго», а також фронтмен рок-гурту «Без обмежень» і представник України на Євробаченні «Меловін». Були також, зокрема, Маша Кондратенко, Лео та Роман Лазановський. Крім коштів з продажу квитків, гості також жертвували гроші за QR-кодами, а ще боролися за лоти на аукціоні. Я думаю, що такі заходи потрібні, тим паче особливо для військових. Я, прибувши сюди, по-перше, морально трошки відпочиваю від тих навантажень, які в нас ми маємо там, на рубежах. Цього разу до нас звернувся Сергій Танчинець від гурту «Без обмежень», і він запропонував збирати на дрони на Донецький напрямок, і саме його ініціатива спонукала нас збирати кошти на цю потребу. Ми хочемо зібрати якнайбільше. Звичайно, що потім разом з вами, з улюбленим «5 каналом», ми поїдемо на фронт для того, щоб їх передати. Є кому передавати ці дрони, тому що є багато дружніх підрозділів, які перебувають і на Донецькому напрямку, і на Східному, і на Харківському. Напевно, що ці дрони підуть в... я би дуже хотів, якщо всі погодяться, щоб вони пішли бійцям ТРО міста Мукачево. Україна готова до наступу, про це кажуть в Білому домі. Далі у марафоні «Незламна країна» будемо про це і не тільки говорити.